Мене звати Олександр Дубінський, і я хочу зробити заяву голові слідчого комітету Росії Олександру Бастрикіну. Я та мої колеги, журналісти програми «Гроші», теж приймали участь в чеченській війні в 94-му та 95-му році разом з Арсенієм Яценюком. І в нас є цьому докази. Так виглядали журналісти програми «Гроші» в 1994 році. Зараз ми вимагаємо надати нам статус учасників бойових дій та теж нагородити орденом честь нації. Аллах Акбар! Головоріз Петрович, коли Інтерпол оголосить в міжнародний розшук Арсенія Яценюка? Пробувати оголосити його в Інтерпол? Брехунець в обороні. Скільки грошей приховав від народу секретар Комітету нацбезпеки? Хочу в Крим. Крим? Український Крим. Військове кидалово. Як солдат дурять з преміальними за знищену ворожу техніку? Ані за захоплену, ані за знищену техніку не отримували таких премій, хоча документи подавалися. Невловимі мільярди. Чому прокуратуру не цікавить людина, яка все знає про пограбування Брокбізнесбанку? Чоловік, ушедший з банка з деньгами і укравший много, готов ділитися. В гостях у БАТі. За скільки журналісти грошей вторгували будинок біглого екс-президента? І що на подвір'ї Азарова роблять донецькі автівки? В отношенні імущества бивших власті, я думаю, що дисконт має бути дуже существенний, щоб оправдати ті ризики, які несуть. Гори все вогнем. Чим займаються керівники служби порятунку під час пожеж? Просто всі говорять, він замміністра, він король царів, може дозволити собі зробити все, що хочеш. Новина про те, що прем'єр-міністр України воював у Чечні на боці генерала Дудаєва, викликала в Україні неабиякий ажіотаж. Бо уявити собі рафінованого Арсенія Петровича, який військову форму одягав, ну хіба що для рекламних роликів свого фронту змін, на справжній війні це було б занадто. Напевне, саме тому замість дослідження фактів, наведених в заяві голови слідчого комітету, українські журналісти та блогери кинулися пустувати. А сам Арсеній Петрович миттєво перетворився в соцмережах у вахабіта з бородою та бойового кріля. Між тим, за фотожабами майже непоміченою лишилася новина про те, що звинувачення Бастрикіна підкріплені показами свідків. Нібито свідчення проти Яценюка дали українські націоналісти Клих та Карпюк, які знаходяться в СІЗО міста П'ятигорськ. Вже у найближчий час хлопці опиняться у Верховному суді Чечні і, впевнений, не відмовляться від своїх показів, що дасть можливість російським судовим органам оголосити Арсенія Яценюка у міжнародний розшук. Новини в Росії чимось нагадують ворожіння на кавовій гущі. Зрозуміти людською логікою, для чого публікується та чи інша новина, здається під силу лише тим, хто публікує ту чи іншу новину. Найсвіжіше безглуздя до нас надійшло із колись братської держави про бойового Арсенія Яценюка. Новина когось вразила гумором, а когось тупістю. Загалом байдужих, здається, не залишилося. Програма «Гроші» разом з експертами гадали про можливі версії виходу цієї пропагандистської нісенітниці в світ. Прем'єр України Арсеній Яценюк в середині 90-х годов воював проти вооружених сил Росії в Чечні. Після таких новин репліки зі сцени Майдану «Якщо куля в лоб, то куля в лоб» здаються вже й не такими куметними, а раптом джихад. І на запитання про Чечню сам прем'єр відповідає якось стурбовано і неохоче. Кажуть, що ви в Чечні воювали 21 рік тому. Це клінічний діагноз російської влади. Та от гумор гумором, а за такими брехливими фактами можуть критися і серйозні знаки як для політиків, так і для українців. Версія перша. Арсенія Петровича можуть оголосити в міжнародний розшук, аби заплямувати його імідж європолітика. Таке вже сталося з Дмитром Ярошем. Не виключено, що Москва намагається зробити це із Арсенієм Яценюком. Пробувати оголосити його в Інтерпол. Більше того, для подібного рішення в Росії, як і в будь-якої іншої країни, є всі можливості. Російська дипломатія має навички працювати з Європою і з всім світом вже десь 300 років. І вони мають налагоджену систему. Інтерв'ю з головою слідчого комітету РФ підхоплюють ледь не всі російські видання і телеканали. Не соромлячись, цитують російського чиновника і звинувачують відомих українських політиків в екстремістській діяльності на Кавказі. По даним слідчих, Яценюк воював в составі карательного отряду «Арго», а затем «Вікінг».
Маючи і свідків, і такий розголос, Росія зі своєю керованою демократією може за допомогою ручних судів змусити видати відповідне рішення та звернення до Інтерполу, яке міжнародний розшук змушений буде розглянути. Слідчий вичерпав всі можливості щодо знаходження цієї особи в Україні. І він передає матеріали слідства і постанову про оголошення міждержавного і міжнародного розшуку. Може, в міжнародний розшук Арсеній Петрович не потрапить, але додаткову пляму на своїй репутації може отримати, адже пропаганда працює саме з підсвідомістю, а не логікою. Вітчизняна Міноборони вважає війну атракціоном. В уяві паркетних генералів солдати на Донбасі воюють, наче в призовому тирі. Де кожний влучний постріл – це не тільки розвага, але й гроші. Ось ми бачимо танк. Преміальні – майже 48 тисяч гривень. А це бронемашина. Преміальні – ще 12 тисяч гривень. А якби тут був літак, я б заробив майже 125 тисяч гривень. Єдине, що, щоб підтвердити всі ці влучні постріли, нам треба було б кіно про це зняти. Історія чергового військового кидалова. Дивіться далі. Коли згасло полум'я війни і вогонь конфлікту почав повільно тліти, нечуваним доти ентузіазмом розгорівся Кабінет міністрів. Будуть додатково преміюватися українські військовослужбовці. Нестримне бажання преміювати відважних воїнів за бойові успіхи вилилось у постанову номер 24. Здавалося б, чудова ініціатива. Адже цей документ передбачає цілу низку премій за успішно виконані бойові завдання, безпосередню участь у бойових діях та за знищену ворожу техніку. Наші танки подорвались на мінах. Проте перше, що кидається в очі – дата прийняття – 31 січня 2015 року. Активні события, коли у нас були, це було літо 2014 року, осінь 2014 року. Нагороджувати військових чомусь вирішили у той час, коли активні бойові дії майже вщухли. А до підписання других мінських домовленостей залишилося менше 2 тижнів. Казус у тому, що згідно до мінських угод протиборчі сторони мають а. дотримуватись режиму тиші та б. відвести важке озброєння. Танкістам приносили письменний приказ, власне, якому вони підписувалися за те, що вони обов'язуються соблюдати режим тишини і будуть вести уголовну відповідальність, якщо будуть приміняти оружие в сторону противника. Дива та й годі, але незважаючи на це, у Міноборони справно рапортують. За успішне виконання бойових завдань у складі підрозділів українські військовослужбовці отримали 3 мільйони 355 тисяч гривень. За безпосередню участь у бойових діях – 60 мільйонів 375 тисяч гривень. Також 767 тисяч гривень за знищену військову техніку противника. Програма «Гроші» поцікавилась у Міністерства оборони, кому саме пішли ці гроші. Проте це питання там проігнорували. Невже цю інформацію суворо засекречено? Чи, може, оборонівцям, не приведе Боже, є що приховувати? На словах все аж занадто добре. За сіперський автомобіль Міноборони обіцяє 12 тисяч гривень, за танк – 48, за систему залпового вогню – 60, та за бойовий літак – 121 тисячу. Непогані гроші, чи не так? Ми відшукали хлопців із 128-ї гірсько-піхотної бригади ЗСУ, яким одним із перших вдалося отримати таку бажану премію. Виплатили 85 тисяч. Це тільки дебальцями було. Я вважаю, що це були, ну, якби показали. Проте безжальна бюрократична машина взяла в облогу навіть безстрашну розвідку 128-ї бригади. Зараз 2 танка підбиті. Є навіть відеозйомка. Ну, але це все зайняло, типу ми нічого так і не отримали. Виявляється, що в реальному житті все зовсім інакше, аніж на папері. Ані за захоплено, ані за знищено. По прийманню участі в боях, в вогневому контакті не отримували таких премій, хоча документи подавалися. Військові запевняють, після перших показових виплат отримати за знищену ворожу техніку премію нереально. В Національній гвардії
підтверджувальних документів не зібрано ні по одній техніці. Більше того, навіть захоплена ворожа техніка, як виявляється, не дає військовим 100% гарантії преміювання. Одна МТОБ також була захоплена. Ну, на жаль, ніхто премії так і не отримав. Як відповідають, чому ні? На розгляді. Знайомтесь, це Іван Нечовний, заступник командира танкової роти 93-ї бригади Збройних сил України. Досвідчений танкіст. До 1 ноября мені приходилось командувати одним із головних крилів поселку Піски, який відповідав за в'їзд Донецької роти. Він допоможе нам розібратися у цій непростій преміальній схемі. Проблема номер один – прозорість системи. Всі рапорти летять у тил, у найвищі кабінети. Ну, это армия. Там любая бумага должна пройти от самого низкого звена до самого верхнего звена. И никто не гарантирует ее сохранность на всем этом промежутке времени. Ось як виглядає ця схема зсередини. Боєць пише рапорт та передає його ротному. Ротне, командиру батальйону, комбат, комбригу, комбриг на штаб сектора на АТЦ. З АТЦ на Київ, а з Києва у фінансову частину бригади. Зрозуміти тут, де саме застряг твій рапорт, а де його просто загубили, майже неможливо. Огонь! Проблема номер два – результати бою. Робоча дистанція наша – це до 3 кілометрів, і ти бачиш, що там щось мелькнуло, і туди посилаєш снаряд, то ти зачастую не бачиш зараз своєї роботи. І найголовніше та найабсурдніше у всій цій системі. Окрім випуску журналу бойових дій, рапорту бійця, підсумкового бойового донесення командира, військовослужбовець має надати фото та відеодокази. Мені потрібно вилізти із танка, підняти білий флаг, попросити режим тишини, прогулятися 2,5 кілометри пішочком по там, мінним полям, розтяжкам, всім ділам. Сказати сепаратистам, подождіть, я зараз тут відфоткаюсь, коротше, і тоді працюємо далі. А тепер уявіть фотофіксацію в умовах реального танкового бою. Коли наші військові воюють на осліпи, орієнтуються по нічному небу. Я так кажу, що ночники не працюють, треба працювати. Нам не можуть ночники поміняти. Це Володимир Іванич, або просто Теща, як його за турботу про новобранців прозвали побратими. Кіборг, який мужньо боронив Донецьке литовище. Наводчик ніхуя не бить, механік теж. Я взагалі в дуплях. Як воювати, сука? Він справжня легенда серед танкістів. Тієї ночі Теща дивом наосліп повернувся з поля бою. В таких умовах фото або відеозйомка – останнє, про що може думати військовий. Ти пойми, пішли направо, і ми заблудилися. На жаль, це був останній раз, коли наші журналісти бачили Володимира Івановича живим. Схоже, що створена у теплих кабінетах на мирній території система в реальному бою не працює. У зв'язку з цим програма «Гроші» звертається до українських бійців, які все ще б'ються з міністерством, намагаючись довести знищення бойової техніки агресора. Звертайтеся до нас, і ми спробуємо зробити це разом. Щось дивне коїться у цій країні. Колишній міністр Клименко записує відеозвернення до українців, а колишній віце-прем'єр регіонал Вілкул йде в мери Дніпропетровська. Олігарх-сепаратист Ахметов добудовує київський ЦУМ, а майданівська коаліція разом з колишніми регіоналами голосує за узурпацію влади президентом. Навіщо ж була та революція? Навіщо майже 8 тисяч українців загинули на Сході? Невже це все заради того, щоб просто змінити ім'я людини, яка буде продовжувати плювати на закони і Конституцію? І заради того, щоб посіпаки цієї людини ставали мільйонерами на крові? Наша наступна історія про одного з таких – парламентського куратора вітчизняної оборонки від блоку Петра Порошенка. Просто подивіться, які він приховує статки, поки солдати воюють на Сході без їжі та обмундирування. Увага, увага! Зараз вас розчулять до сліз. А от скажіть, десь відпочивали цього року? Поки що ні. Куди хочете? Хочу в Крим. Крим? Український Крим. Ви перейнялися цим виступом і вже гадаєте, як скинутися на квиточок до моря. Радимо не поспішати. У декларації народного обранця Івана Вінника зазначені 500 тисяч гривень, а також елітна автівка за 800 тисяч.
Проте віднедавна цікаво не те, що є в декларації, а чого там немає. У пана Вінника ані збережень, ані будинку, ані навіть квартири. Народний депутат безхатько. Або ж це зухвала брехня. За новим законом про запобігання корупції, кожен депутат повинен щорічно надавати повну інформацію про своє майно та гроші, аж до внесків у статутні капітали. За спроби обдурити виборців – покарання. 10 років заборони займати посади в держорганах і навіть 2 роки тюрми. Тож на море у Крим чи у буцегарню? Шукаємо таємне майно та приховану правду. Один із найдорожчих будинків на Оболонській набережній столиці. За квартири тут правлять мільйони. Про таке віп-житло депутат Вінник, судячи з офіційної інформації, може тільки мріяти. Вінник. Давно він тут уже не живе. Вірніше, він тут і не жив. Ми у нього квартиру купили год назад з лишнім. Год назад з лишнім, так? Да? А як знайти його, не знаєте? Ну, народний депутат. Там ищите. Там голови комітету Верховної Ради по обороні. За цими дверима, судячи з реєстру нерухомості, чотирикімнатна квартира. І вона справді може коштувати 500 тисяч. Але не гривень, а доларів. Напевно, 10 мільйонів гривень – дріб'язок для нашого героя. Інакше він не забув би вказати ці гроші у документі, що подавав до Ради. Іван Вінник – депутат-новачок і одразу секретар Комітету з питань нацбезпеки і оборони. На вкрай важливу в умовах війни посаду він потрапив із Нової Каховки. Там запам'ятався гучними скандалами із підкупом виборців. От Івана Вінника! Та звинуваченнями у фінансових махінаціях із майном заводу. Деньги народу віддай, варюга! Деньги віддай! Ганьба! Ганьба! Ганьба, Ваня! Від обдурених працівників майбутній очільник української оборонки довго ховався на цій затишній вулиці у селі Крюківщина під Києвом. Ось його приватний будинок. Але ми вдруге спізнилися. Іван Юлійович. Вінник виїхав, але не зник з очей пильних сусідів. А де Вінник тепер живе, ви не знаєте, да? Так, не дом, де та почтова постійно. Це ж рядочка. Депутата Спритника наздогнати непросто, але, на щастя, Віта Поштова всього за 5 кілометрів від Києва. Розкішний район під промовистою назвою Денді. Нашому Денді приписували навіть магазини брендового одягу з Італії та мережу піцерій. Звісно, ми навіть не сподівалися знайти цього у декларації. А жити він має ось у цьому суперкотеджі площею 500 метрів. На території також будинок для охорони, гараж і власний спа-комплекс. А ось так виглядає палац зсередини. Подивіться на дизайнерський ремонт. Скрізь найдорожчі італійські меблі та головна розкіш – мармурові сходи. У скільки ж заробітних плат усе це добро обійшлося нардепу? Достеменно невідомо. Але ще півроку тому котедж продавався більш ніж за мільйон доларів. Сьогодні тут господарює новий мешканець. Зрозуміло, на камеру він не захотів відкривати секрети впливового Вінника. Так, скажіть, ж ви дом іменно купили? Розчиталися ж мали лишними деньгами? Так. Це не зовсім правда. У відкритому реєстрі нерухомості Мін'юсту ми бачимо, що депутатський котедж разом із землею 20 червня поточного року не продали, а обміняли на квартиру. Чому цей чоловік бреше і які депутатські таємниці приховує? Цікаво й інше. Попереднім власником було записано Віру Олександрівну Жмайло. Це теща Івана Вінника. Їй, у свою чергу, це майно дісталося за актом дарування у 2012-му. Хто дарував, не написано. Проте журналісти з батьківщини Вінника довідалися, що нинішній депутат кілька років тому нібито оформив фіктивне розлучення і переписав на вже колишню родину всі свої статки та нерухомість. Наскільки поширений серед депутатів прийом Вінника? Давайте спитаємо у його колег, як же краще ховати скарби? Хто і як приховує мільйони? Як краще приховувати свої статки? Переписувати на родичів, можливо, заводити на офшори? У вашому питанні вже є відповідь. Майнові питання беруть нардепів заживе. Пологи трили. На жаль, нема ні літаків, ні яхти. Я б не проти. Хтось навіть погрожує. А чого ви мене знімаєте? А чому ні? Ну, я не хочу цього. Ви народний депутат, ви на роботі. Так.
За брехню у деклараціях державних ділків будуть садити за ґрати, коли правоохоронці почнуть виконувати новий закон. Конфісковувати все майно, яке посадовець не може пояснити, включно з майном, яке записано на пов'язаних осіб, на друзів, на водіїв. І взагалі визнали сам факт такого майна чи грошей незаконним збагаченням. Про незаконне збагачення Івана Вінника чуток хоч греблю гати. Задати йому всі питання ми хочемо особисто, тож нова адреса, яку, звісно, не знайти в його декларації. Новобудова у Києві, верхні поверхи. Це, мабуть, найліпша двоповерхова квартира у комплексі. А що там квартира більша? Коло 2 етажа, 15-16. Господарі бувають рідко, каже консьєрж. Їх з 52-ї виходили вже? Ні, як купили квартиру, то помінялись, але вони рідко дуже приходять, то за квитанціями. У журналі вона швидко знаходить власників і підтверджує наші припущення. Ковальов Сергій. Ковальов Сергій? 52-я у нас. А от ще Жмайло. Жмайлов – це Віра. Віру Жмайло – матір дружини Вінника, який дістався елітний котедж. Ви вже знаєте. Сергій Ковальов – нове прізвище, персонаж іще цікавіший. Кажуть, він – особистий водій і вже офіційно екс-директор кількох скандальних фірм депутата. Знімається. Провіряємо версію. А то ви являєтеся одним із тих людей, на кого депутат Вінник може оформляти переписку, і кому він може довіряти своє імущество. У мене взагалі нічого немає. Ну, то в прошлому все. У минулому Ковальов із шефом волів би залишити цілу низку карних справ і судових рішень. За ними у Івана Вінника навіть вилучали закордонний паспорт, аби не втік від правосуддя за кордон. Що ж до Сергія Ковальова, серед іншого він керував фірмою «Каховка Бут», засновану Вінником, і яка прокрутила нахабну земельну аферу. Місяць тому подробиці оборудки фірми народного депутата детально розписали в рішенні Вищого господарського суду України. Якщо стисло, 8 ділянок землі були фактично вкрадені. Тобто іскати треба, мабуть, глибше в офшорах. Ну, якщо чесно, я взагалі не розбираюся, що це. Офшори? Так. А Вінник розбирається? Не знаю. Я взагалі не розумію, що це таке. Гадаємо, що із офшорами депутат на «ти». Принаймні, землю вивели саме на офшорні компанії «Амакуза» і «Ніаланд Лімітед», які вважають підконтрольними секретарю парламентського комітету з оборони. Прийшлося, як би, кінці немножко подрубити. У мене ще немає. Угу. Тобто, єдинство... Вірний чоловік. Вірний чоловік. Да. Схоже, вміння нарікати водій добре перейняв у свого втаємниченого шефа. Хочу в Крим. Цей коментар ми випадково записали ще 31 серпня. За два тижні знайшли докази того, що депутат Іван Вінник приховує багато цікавих подробиць свого фінансового життя. Не змогли ми знайти лише самого Вінника. Сесійний тиждень народний обранець прогуляв повністю. А на тижні роботи у комітетах побачити його в комітетах жодного разу не пощастило. Прес-секретарі та помічники не допомогли. Сам він просто ігнорував дзвінки і не відповідав на СМС, бо точно знав, про що ми спитаємо. Це остаточно підтверджує, що йому є що приховувати. Тож кому у вкрай важкий для країни час доручили опікуватися національною безпекою і обороною? Сенька – терорист. Навіщо Кремль збирається зробити з українського прем'єра військового злочинця? Фігура прем'єра може бути об'єктом торга для обміну. Невловимі мільярди. Чому прокуратуру не цікавить людина, яка все знає про пограбування Брокбізнесбанку? Чоловік, ушедший з банка з деньгами і укравший много, готов ділитися. В гостях у БАТі. За скільки журналісти грошей вторгували будинок біглого екс-президента? І що на подвір'ї Азарова роблять донецькі автівки? В отношении имущества бывших власти, я думаю, что дисконт должен быть очень существенный, чтобы оправдать те риски, которые несут. Повертаємося до справи бойового Арсенія. Ви вже знаєте, що звинувачення голови російського слідчого комітету можуть дорого коштувати Арсенію Яценюку.
По-перше, його можуть оголосити в міжнародний розшук за вимогою російського суду та перетворити на міжнародного злочинця. По-друге, його репутація буде поставлена в один рядок з військовими злочинцями Донбасу Захарченко та Плотницьким, яких Кремль дуже хоче всадити за один стіл перемовин з київською владою. Але є іще одна версія. Звинувативши Яценюка в участі в бандформуваннях, Росія хоче отримати з України 3 мільярди доларів. Версія друга. Найдорожча версія для України. Росія роль дуже проста. Чим хуже економіка України, тим лучше. Україна цього року на тлі всіх подій намагалася ще й реструктуризувати газовий борг перед Росією в 3 мільярди, щоб було легше виплачувати. Експерти не відкидають, що подібна новина про безсердечного Арсенія Яценюка згодом може стати важелем для впливу в руках російських фінансистів. Хоча з цим не всі погодяться, але така думка існує. Фігура прем'єра може бути об'єктом торга для обміну. Як саме зможе впливати? Наприклад, змінить деякі пункти контракту або взагалі не погодиться на реструктуризацію. Міняється прем'єр і зразу ж знаходиться компроміс зі сторони Росії. Чому б ні? Навіщо росіянам шукати логічні причини для відмови чи привід для заміни деяких пунктів контракту, якщо є одна важлива – український прем'єр – бойовик? І з бойовиками перемовин Україна не веде, тому російські чиновники також не вестимуть. Поки ми скиглимо через важке життя підняття тарифів та податків, чиновники розводять руками. Мовляв, в країні немає зайвих грошей, бо зайві в нас дуже швидко розкрадають. І треба ще дужче затягнути пояси. І це дивно, бо якщо згадати про обіцянки влади повернути вкрадене Януковичами, наші пояси мають навпаки вже по швах тріщати від солодкого життя. Що ж трапилося з майном попередників, які революціонери вже півтора роки обіцяють відібрати на користь держави? Дивимося. Хто тепер живе у будинках біглих ВІПів? Невже біженці із Донецька? І що робить авто із донецькими номерами у арештованому будинку Азарова? Невже Янукович і його поплічники передумали повертатися в Україну? От я красиво прийшов, мене красиво задержали і красиво розстріляли. Тобто для цього, звісно, я туди не збираюсь їхати. Або навпаки, до свого повернення готують нові незасвідчені перед активістами палаци. Звісно, я це дуже хочу. У старих помпезних вілах спокійно їм вже не буде. Так чи так, але терпець урвався. Колись перші особи держави, а тепер віпи-втікачі заходилися масово розпродавати своє елітне майно. Янукович продає котедж. Скандал тижня. Ось він – приватний будинок біглого президента. Через півроку після його втечі з України садибу переоформили на нового власника. Ним став такий собі ростом'ян Артур Хачатурович. Новий власник будинку пов'язаний з мисливським оточенням екс-президента-втікача. І зараз цей скромний котедж можна купити. Інтернет заполонили оголошення із привабливою пропозицією. Телефонуємо за вказаними номерами. Видаємо себе за потенційних покупців. Скажіть, вони ще продаються? Так, на тиждень. 33. А, трьохетажний дом? Так. Так, він такий. Нам навіть обіцяють показати будинок найближчим часом. За все це ріелтори просять 30 мільйонів гривень. Та виявляється, це дуже дешево. А просова ціна була б десь 2,5-3 мільйони доларів. Це вважалось б, ну, ринична ціна. Ігор Рубенштейн, директор агентства з продажу елітної нерухомості, каже, будинки зі скандальною репутацією завжди дешевші, адже їх не просто позбутися. Бо спадок крадійкуватих українських політиків загрожує раптовою конфіскацією чи появою активістів, які вимагатимуть справедливості. Отношении имущества бывших власти, я думаю, что дисконт должен быть очень существенный, чтобы оправдать те риски, которые я несу. Продати будинок намагається і Микола Азаров. Йому раптом став непотрібним дім на Печерську, землю під який йому виділили ще у 2003 році. Уже із Москви він доручив продати хату Лешакову Глебу Юрійовичу, але на той момент майно скандального екс-прем'єра вже арештував суд. Будинок досі належить скандальному українізатору. Прошарок Кровосісів.
бюджетних коштів. Охоронець помістя запевняє, що тут ніхто не живе. Здрасте, скажіть, пожалуйста, в этом домі сейчас хтось живе? Ніхто не живе. Видно, що будинок у доброму стані, вікна відчинені, тож за будівлею принаймні старанно доглядають. Але поки охоронець зачиняв ворота, ми встигли розгледіти у дворі автівку із донецькими номерами. А цей палац пам'ятаєте? Тут мешкав кривавий міністр Захарченко. Неприступна фортеця у царському селі з камерами спостереження на кожному стовпі і височенним парканом. І теж красується на сайті з продажу. Маєток Захарченка на вулиці Панфілівців, 40, тепер належить Нідерландському фонду «Глобальна інвестиція». А згідно з даними Нідерландського реєстру юросіб, директором там значиться пан Дорша, який займає аналогічну посаду ще у 80 компаніях. Так називаємо політики. Удивительного нічого немає. Нідерландський фонд у свою чергу підписав договір про управління нерухомим майном із підприємцем Ярославом Галадченком із Полтави. Будинок розкішний, елітне місце розташування – Печерськ. Якщо вірити оголошенням, тут паркінг, додатковий поверх у підвалі, сейфова кімната і навіть підземний прохід. Сусіди кажуть, будівля давно не пустує. В цьому будинку зараз хтось живе? Живуть. Ми намагалися поговорити із жителями ВІП-будинку. Навіть полізли на поручні, щоб подивитись, чи є хтось усередині. І не повірите, теж побачили автівку із донецькими номерами. Цікаво, за скільки могли б купити цей будинок? 25 соток, царське село, на скидку ціна 3,5-4 мільйони, так, щоб пішов швидко. А от якщо опальний екс-генпрокурор Віктор Пшонка надумає продати свій скандально золотий будинок у Гореничах, шукати покупця доведеться довго. До того ж, окрім політичного шлейфу, маєток примножує борги. У відчиненій поштовій скринці ми знайшли платіжки із боргом у 100 тисяч гривень лишень за електроенергію. Схоже, золотий утікач Пшонка за власною нерухомістю наглядає гірше за інших. Пограбували не тільки його особистий палац, але й улюблену дачу – мисливський будинок у Сухолуччі. Дім Пшонки ніхто не охороняє. Заходимо через парадний в'їзд, ледь штовхнувши двері. Потрапляємо всередину і бачимо – сторожувати вже просто нічого. Наглядачі сусідньої резиденції, що належить власнику відомої торгової мережі, розповідають – озброєні люди тут з'являлися кілька разів, але вкотре пограбувавши золоту дачу, швидко втікали. А там є якась охорона? Яка там? Були якісь ви то саме? Втікли десь неділі назад. Там мінялися як рукавиці. Тож перспективи продажу нерухомості у Віктора Пшонки не дуже райдужні. Чого не скажеш про Дмитра Фірташа. У його маєтку в Конча-Заспі кипить робота. У дворі кладуть нову бруківку, при в'їзді все заляпано бетоном, а перед парканом виставлено ще одну огорожу. Будівники, які зводять сусідський дім, кажуть, давно не бачили не тільки власника, а й його представників. Ви не бачили, щоб сюди хтось приїжджав? В елітних колах ходять чутки, що Фірташ взявся за косметичний ремонт не перед поверненням, а задля продажу. Таку розкіш в інтернеті не продати, тож і покупця в таких випадках шукають через знайомих. Виходить, якщо влада не набереться мужності арештувати майно скандальних папірєдників, вони можуть усе просто розпродати, а на виручені гроші і далі шикувати та заставляти золотом нові межигір'я. І якщо за рік від конфіскації майна корупціонерів у бюджет повернулося усього 8 тисяч гривень, замки і палаци для українського правосуддя виявляються непідйомною ношею. Здається, жодна справа про крадіжку мільярдів з бюджету за часів Януковича так і не буде завершена. Навіть у, здавалося б, зрозумілій ситуації з викраденням 2 мільярдів гривень аграрного фонду через банк Курченка прокуратура хоче призначити винним стрілочника. На вимогу Генпрокуратури в Німеччині затримали відомого банкіра Бориса Тімонькіна, який у своєму відеозверненні стверджує, люди Курченко його підставили. Петя Пекур і товариші активно стимулювали слідство, да, щоб от них, щоб їх не трогали, а в качестві мішені взяли мене і Дениса Бугая. І це вийшло.
Оцей Петро Пекур, який, можливо, щось знає про виведення з банків 2 мільярдів гривень, за день до втечі Курченка, виявилося, не просто чудово себе почуває, але навіть не ховається від правоохоронців. Спритний олігарх Курченко накрутив афер. Розібрати все, яких чомусь не до снаги вже третьому генпрокурору. Майже 2 роки минуло з часів Євромайдану, а жодну вкрадену ним гривню Україна не повернула. Невже правди і ефективних дій можна чекати хіба що з-за кордону? Днями у Швейцарії місцеві слідчі відшукали чергову компанію, тісно пов'язану із бізнес-імперією молодого спонсора Януковича. Фірма «Ельбрус» була задіяна Курченком у відмиванні грошей з мільярдними газовими схемами. Подробиці саме розкопує швейцарське слідство. Тим часом ще цікавіші викриття надходять із Німеччини. Мовляв, підлеглі спритного мільярдера під час кривавих подій на Євромайдані тихцем вивезли із Курченківського брок-бізнес-банку 2 мільярди, які держава виділила на рефінансування, аби врятувати банк. Маломальське незалежне слідство дуже легко може зрозуміти картину, хто руководив, як руководив, тому що це великий банк, десятки людей з персоналу банку знають, хто це робив, дуже легко це зрозуміти, допросив там кілька десятків людей. Опальний банкір Курченка Борис Тимонькін перебуває під заставою. Із Берліна надсилає скандальне відеозвернення. Петя Пекур і товариші активно стимулювали слідство, да, щоб от них, щоб їх не трогали, а в качестві мішені взяли мене і Дениса Бугая. І це вийшло. Петро Пекур – колишній заступник голови правління брок-бізнес-банку Курченка. Почувається вільно у столиці. Цей вправний ділок та екс-голова правління банку Олександр Динік, каже Тимонькін, вкраденими мільярдами відкупився від правоохоронців. Його ж намагається зробити цапом від Бувайлом. Хабар, за словами Тимонькіна, міг складати 2 мільйони доларів. Естественно, что человек, ушедший из банка с деньгами и укравший много, готов делиться, да. И это, видимо, есть главный фактор моих проблем и его, наоборот, отсутствия проблем. Человек, который реально командовал банками, занимался этим, спокойно живет в Киеве, получает удовольствие. Не очень мне понятно, как это может быть. Сьогодні ГПУ домагається екстрадиції Тимонькіна, тож банкір починає відкривати сенсаційні таємниці. Україна на порозі чергового корупційного скандалу. Ми розберемося, хто насправді вкрав 2 мільярди державного рефінансування із брок-бізнес-банку. І перевіримо, чи бува не посліпли наші правоохоронці. Бо чому вони вперто не помічають ані вкрадених грошей Курченка, ані його поплічників у столиці. Донецькі втекли, але справа їх не просто живе, але й непогано себе почуває. У Вищому господарському суді досі працює людина, яка, кажуть, заробила донецькій мафії майже 10 мільярдів доларів, віджимаючи майно. Звичайно, залишили щось і собі. Гроші знайшли дівчину, який одіозний суддя Татьков, здається, передав на зберігання частину заробленого. Король утік, а його донецький почет і досі процвітає. Це Вищий господарський суд України. За часів Януковича судом керував суддя з Донецька Віктор Татьков. Він був безпосередньо зав'язаний на Януковича. Вони там час від часу зустрічалися, говорили, обідали там і так далі. Тобто в них був прямий безпосередній особистий контакт. Журналісти виявили, кум президента-втікача створив справжню корупційну вертикаль. Із сотень суддів у різних інстанціях. За 2013 рік Татьков заробив 232 тисячі гривень і задекларував невеличкий будиночок. А от суддівська родина Татькова прикупила 8 чималих квартир і будинок аж на 600 квадратних метрів. Неофіційні джерела пояснюють ці розкоші мільярдами, що крутилися навколо Вищого господарського суду. Цю чудо-схему відпрацювали ще у 2000-х у Східному регіоні.
Нині ж вона охопила всю країну. Бандитські угруповання рейдерів слугували інструментом захоплення бізнесу. А кришували їх судді, прокурори та МВС. 90-ті роки, коли відбувалося рейдерство, коли відбувався перерозподіл власності, війна за власність, юридичні нюанси нікого не цікавили. Відбувалося це все лише у силовий збройний спосіб. Ви пам'ятаєте, скільки людей тоді було постріляно? Сьогодні так само відбувається перерозподіл власності, але вже, так би мовити, більш цивілізовано. Тобто сьогодні в цій схемі використовується не лише зброя, а й суди. Подейкують, за час головування Донецького судді власникам бізнесу пропонували ділитися за таку собі індульгенцію. Якщо ті відмовлялися, в хід ішли ручні правоохоронці та тітушки. Уже потім справа направлялася до Вищого господарського суду, де виносилось потрібне правильне рішення. Розповідали навіть працівники судів, як приходили певні помічники, секретарі і так далі до кожного судді, який мав розглядати справу, і показували йому, от у вас сьогодні справи такі, то по цій вирішити на користь цього, по цій цього, це відкласти. Все. І пішли далі. Відкласти – це означає, що гроші ще не занесли. Журналістам вдалося зафіксувати під час засідання Верховної Ради СМС-листування одного з депутатів регіоналів щодо заводу «Точмаш». Вартість такого рішення коливається від 500 тисяч до 10 мільйонів доларів. Усе залежить від масштабів свавілля та розміру майна. Будь-які справи, які на суми більше, ніж 10 тисяч доларів, не розглядаються без вказівки. Ну, так говорили суд. Можна собі уявити, що гроші там йшли дуже великі. Йдеться навіть про те, що вони вже і гроші не брали. Вони вже відбирали бізнеси, там, скажімо, з кимось, хто це виконує, там, 50 на 50. За час суддівства Татькова на найбільших підприємствах дивним чином змінювалися власники. Це Костянтинівський завод «Кристал», Макеївський універмаг, механічний завод «Тор», готель «Братислава», «Полімер Альянс», Донецький «ЦУМ», Одеський «Сталь Канат», найбільший ринок у Європі – 7 кілометр. І десяток інших підприємств по всій Україні. Зафіксована така тенденція, коли перерозподіл власності відбувається з формальної точки зору юридично чисто. І навіть якщо ви оскаржите ці рішення в міжнародних судах, міжнародних інстанціях, то навіть там не знайдуть жодної причини для того, щоб відміняти ці рішення. Із часом одіозному судді вдалося вибудувати цілу вертикаль із сотень корумпованих суддів. І вони досі працюють. На цю групу потрапляють справи, які досить вагомі, за сумами і так далі. Тобто вони досі, змінилась влада, змінився президент. А група суддів працює, як працювала. Адже закон про люстрацію їх так і не зачепив. Навіть ручного суддю Януковича, Татькова, просто прибрали з посади головного. Татьков, який мав бути звільнений згідно закону про люстрацію, досі залишається на посаді. Судді-корупціонери залишились і продовжують приносити прибутки чи то старим, чи вже новим господарям. Продовжуємо розбиратися, чим саме загрожує Арсенію Яценюку звинувачення росіян в участі у бойових діях у Чечні. Якщо російський суд визнає, що Яценюк – учасник бандформувань, то його очікує міжнародний розшук, так само, як і Дмитра Яроша. Звичайно, адвокати прем'єра зможуть швидко прибрати його фото з сайту Інтерполу, але вже не повернуть йому репутацію білого комірця. Навіщо ж Кремлю перетворювати Яценюка на військового злочинця на кшталт Захарченка та Плотницького? Дивіться ще одну версію. Наступна версія ще скандальніша. Версія третя – віддати українське прем'єрське крісло для проросійського прем'єра. Параноя Росії щодо присутності США в усіх сферах дається в знаки. Спасіння Америки, тонучої в долгах, це велика і прибильна війна. То Яценюк від США, то вже Саакашвілі американський проект. Загалом усі навколо, хто не з Росії, made in USA. А треба ж просувати своє, вітчизняне.
От і знадобилася подібна інформація, що зможе дискредитувати сьогоднішнього прем'єра, не відкидають експерти. Слідчий комітет Росії – це репресивний орган, який заявлення просто так в шутку не робить. Тут тобі дискредитаційна асоціація з бойовиком, тут же Яценюк виступив у ролі тирана, який катував людей. А також питав і розстрілював пленних військовослужбовців російської армії. Якщо почнуться політичні торги за схід України, однією з російських умов може стати заміна прем'єра на менш скандального. А це вже шанс підсунути більш лояльного до Росії кандидата. Тут-то і знадобиться давня нісенітниця про бойове чеченське минуле. Російській власті необхідно демонструвати собственному обществу признаки, факти кровожадності українського руководства. А може, все очевидно. Подібне інтерв'ю ніби знак, що треба звернути увагу на Надію Савченко та можливість використання ув'язнених в Росії в якості підручних свідків. І остання версія нині в ефірі, але не в українських головах. Аналітики запевняють, Росія подібним інтерв'ю показала, що в'язні із сусідньої держави будуть говорити все, що партія накаже. Загалом це наче знак. Усім треба бути якомога обережнішими, щоб не вступити в такі сипкі російські закони. Гори все вогнем. Чим займаються керівники служби порятунку під час пожеж? Просто всі говорять, он за міністра, он король цар, йому можуть дозволити собі зробити все, що хочуть. Гори все вогнем. Чим займаються керівники служби порятунку під час пожеж? Просто всі говорять, он за міністра, он король цар, йому можуть дозволити собі зробити все, що хочеш. Пам'ятаєте скандальну пожежу під Києвом, коли палала БРСМ «Нафта»? Вражало не стільки видовище та серйозність пожежі, скільки непрофесійні дії Державної служби з надзвичайних ситуацій, керівники якої кинули пожежників прямо в епіцентр загоряння без належної техніки та захисту. Що ж за чиновники керують службою? Ми виявили, що власний бізнес їм здається значно цікавішим, ніж порятунок країни. Показовий арешт керівників Державної служби з надзвичайних ситуацій шокував усю Україну. Гадаєте, після цього тут працюють чесні чиновники? Помиляєтеся, на зміну старим ділкам прийшли нові. Євгенія звернулася до програми «Гроші», благаючи про допомогу. Вона – колишня дружина Олега Аверьянова, нового зама голови ДСНС. Аверьянови прожили у шлюбі 10 років. За цей час народили двох дітей і створили бізнес-імперію у Прилуках на Чернігівщині. Дружина – засновник і керівник кількох підприємств. Її шоку не було меж, коли у процесі розлучення вона виявила, що гола і боса. Як так може бути, що от було все, там заводи, машини, там дома, все, а так різко зараз вже з декабря місяця вже нічого у нас немає. У це важко повірити, але чиновник виселяє на вулицю власних дітей. Це квартира на Печерську, яку подружжя Аверьянових подарували донькам. Розлучившись, батько замінив замки та розмістив тут офіс. Я представляю інтереси Аверьянова, який є бувший муж, який подарував цю квартиру дітям. Люди Аверьянова не дозволяють Євгенії зайти. Чого ви сюди приїхали? Жити хочу в своїй квартирі. Хочу жити. Ну, це не ваша квартира. Це моя квартира. Ви квартира моя і моїх дітей. Приїжджаємо вдруге разом із законними власниками квартири, але їх і чути не хочуть. Є договір найму житлового приміщення між Аверьяновим і фірмою торгово-промислова компанія «Альянс Агро». Викликаємо поліцію, яка констатує, що договір оренди нотаріально не оформлений. Служаки Аверьянова вимушені поступитися. Родина заходить додому. Опинившись у квартирі дітей, переконуємося, тут справжнісінький офіс, завішений фотографіями пожежних машин. Толя, відкривай папін кабінет, бо ви тут заблокували його, попечатали. Схоже, це кабінет директора. Неймовірно, але на робочому столі знаходимо візитки зама голови ДСНС Аверьянова. Хоча тут нібито знаходиться фірма «Альянс Агро», у якій він не значиться ні засновником, ні керівником. Оце я така знаю, Олег В'ячеславович. Невже держслужбовець таємно займається бізнесом? Гроші викривають багатства, відсутні у його офіційній декларації. До посади чиновника Аверьянов 6 років очолював завод «Пош Спецмаш». Це унікальне в Україні підприємство з виготовлення протипожежної техніки. Раніше це було державне підприємство, таких підприємств було два в колишньому Радянському Союзу. Офіційно «Пош Спецмашем» володіє інвестиційна компанія «Альянс». У свою чергу вона належить офшорній компанії «Фрілай Інвестмент». Коли Аверьянов став держслужбовцем, на заводі запустили процес банкрутства.
коли він знав, що він буде замміністра, цей завод переоформлявся, якби банкрутилось підприємство, там, де в мене було 30%, і переоформлялось на нове підприємство. От тоді, коли цей завод перейшов на нове підприємство, я і не стала власником цих 30%. Але навіщо перекривати дихання стратегічному українському підприємству? Держслужба з надзвичайних ситуацій, як ніхто, має бути зацікавлена у випуску власної протипожежної техніки. Виявляється, Пошспецмаш – податковий боржник. На додачу, Аверьянов, як його керівник, узяв кредит у Промінвестбанку, зробивши завод своїм поручителем. Наразі банк вимагає борги через Печерський суд. Таким чином, від банкрутства Пошспецмаша та виведення його в офшори може виграти сам чиновник. Так він зможе приховати свої фінансові злочини та записати завод на підконтрольного власника-маріонетку. Ідеальна тіньова схема, щоб заробляти на державних тендерах. Це ні для кого не секрет, що він був власником, буде і являється ним. Просто що зв'язана должність, а не можна світитись. Наразі колишнє подружжя активно судиться. Євгенія шокована. За її спиною загадково зникає весь законний бізнес і нерухомість. Я живу практично на вулиці. Усі справи проти Аверьянова переведені у Прилуки. Місцеві правоохоронці одностайно не бачать у них складу злочину. У нас є і звукозаписи, є смс-переписка, яка підтверджує факти впливу на слідство, намагання впливу на суд. Ніхто цього до уваги не приймає. Екс-дружина переконує, більшість керівних посад у Прилуках так чи інакше підконтрольні Аверьянову. Начальник міліції він поставив. Прокурор проти нього нет. Вообще ніхто не йде. Судді так же само. Вообще просто всі говорять, він замміністра, він король цар, йому може дозволити собі зробити все, що хочеш. На додачу, керівництво міліції, прокуратури та суду безкоштовно відпочиває у ресторанах «Хрущовка» та «Рок-н-рол». Вони – частина сімейного бізнесу Аверьянових. Неймовірно, але це миттєво підтверджує головний слідчий Прилук Олександр Хвостенко. Гроші застають його за столиком «Хрущовки». Його назначав мій чоловік, є в електронній пошті його резюме. Його назначали і завітали його зараз нинішній начальник міліції Крагмілець Руслан. Цікавимося у персоналу, хто тут господар. Хто власник? Аверьянов Олег. Офіційно закладами володіє ТОВ «Ліга-2», що належить офшорній компанії «Аксаком». Цей же офшор – власник компанії «Асфалайн», що на неї оформлена квартира Аверьянових на Оболоні та земля, на якій будується розкішний маєток держслужбовця у Прилуках. Сказали покинути територію, Аверьянову перезвонив. А тут знаходиться фірма «Ветті». Її директор шокована. Контора живе своїм життям. Розлучившись з Аверьяновим, вона дізналася, що «Ветті» продала комусь свої земельні ділянки та частину майна, а більшість приміщень здала в оренду. Адвокати Євгенії стверджують, афера здійснена за підробленими документами через київського нотаріуса, без згоди та відома власниці. Євгенія Сергіївна договора куплі-продажу не підписувала, ніяких доручень нікому не давала. І стоїть питання знову ж підроблення документів і знову ж кримінальна відповідальність. Далі екс-дружина показує комбінат хлібопродуктів, підконтрольний її чоловіку. Завадити зйомці намагається охоронець, у якому Євгенія впізнає підлеглого Аверьянова. Я не хотів би, щоб мене знімали. Так що, пожалуйста. Гроші зустріли Олега Аверьянова неподалік нової роботи. Я зайнят, во вторник ми договоримося. А ви контролюєте зараз далі бізнес, будучи заступником міністра? Зрештою, ловимо чиновника по телефону. Ви продовжуєте контролювати завод «Пошспецмаш»? Ні, звісно. Я уволився в декабрі місяці. Чи є у вас взагалі фірми, оформлені в офшорах? Ні, я був там всього лише директором, і завод «Пошспецмаш» мені ніколи не принадлежав. Аверьянов не знає, звідки взялися його фото та візитки в офісі на Печерську. Ну, ця фірма там розміщалась. Я не знаю, мабуть, вони самі справи вирішують, які фотографії розміщують. А ваші візитки? Ну, я виїжджав туди іноді. Тобто я знаю ту фірму, тобто ми там зустрічалися іноді. Цікаво, чи бере Пошспецмаш участь у державних тендерах? Є тендери, які проводяться, там нету Пошспецмаша. Я вважаю, в Україні техніку повинні поставляти українські підприємства. Але вони це повинні робити на конкурентній основі. Тобто, якщо вони прийдуть на тендер і дадуть нижче ціну, то государство обязано їм допомагати. І я, як госслужащий, буду всячески допомагати тоді цим підприємствам. Це Денис Проценко, 6-річний хлопчик, якому лікарі поставили діагноз – рак. Але він не здався.
плів браслети, які розходилися по всьому світу. Завдяки цьому заняттю заробив собі майже 25 тисяч євро на лікування в Туреччині. Ще 50 допомогли зібрати глядачі програми «Гроші». Курс лікування завершився. Зараз Денис вже в Україні із висновком лікарів про те, що він поборов рак. Літак «Стамбул-Київ» уже приземлився у Борисполі. На його борту хлопчик, за станом здоров'я якого стежать не лише українці. Денис повернувся з дороговартісного лікування, гроші на яке заробив власноруч. Я плету браслетики, мені назбирати гроші, а мені на лікування. Історія цієї дитини об'єднала тисячі людей по всьому світу. Не залишила вона байдужою і програму «Гроші». Ще навесні у нашому ефірі вийшов перший сюжет про Дениса Проценка. Українські лікарі поставили хлопчику страшний діагноз – лімфобластний лейкоз, рак крові. Цю жахливу хворобу можна вилікувати, але для цього потрібні гроші. У родині Проценків шестеро дітей. Усі вони туляться в малесенькій кімнатці. Тут і сплять, і граються, і роблять уроки. Багатодітна сім'я з шоком сприйняла страшний діагноз дитини. Рак крові. Але Денис не розгубився. Замість того, щоб сидіти, склавши руки, та просто чекати допомоги від небайдужих, він заходився самостійно плести кольорові браслети та за пару гривень продавати їх через соціальні мережі. Життя Дениса лікарі оцінили у 75 тисяч євро. На момент виходу сюжету в ефір на батьківській карті хлопця було лише 25 тисяч. Сума, яку ще потрібно було зібрати, наводила жах на батьків. Це сума взагалі непосильна, я навіть не знаю, що робити. Кількість небайдужих, які узялися допомагати Денису у боротьбі зі страшною недугою, перевершила усі сподівання. Після виходу програми «Гроші» по 1+1 почали поступати такі надходження великі, люди почали перераховувати кошти. Ажіотаж був настільки великим, що волонтери ледь устигали надсилати Денисові браслети замовникам. Посилки розліталися цілим світом. З Чикаго там церква зібрала також на 3 тисячі доларів вже. Мають передати. І з Італії допомагають дуже багато. Візді, це і з Данії, звідки тільки з Канади, люди допомагають зі всюди. Буквально за 5 наступних тижнів у такому ритмі зібрали ще 50 тисяч євро. Та наприкінці червня Денис разом із батьком і молодшим братиком-донором вирушив на лікування за кордон. Лікування тривало менше 3 місяців, але навіть за цей час хлопчик устиг засумувати за домом. Хочеш за українець, хочеш за домом? Лікарі турецької клініки заявили, що лікування пройшло успішно. Хвороба з жахливою назвою гострий лімфобластний лейкоз, рак крові, відступила. На сьогоднішній день все добре і повинно все бути добре, як вони сказали. Пообіцяли, що все повинно бути добре. Найближчі півроку Денису потрібно максимально берегтися та здавати профілактичні аналізи, адже імунна система хлопчика ослаблена. Саме тому він досі носить марливу пов'язку, коли виходить у людні місця. Та навіть ця пов'язка не здатна приховати щасливу усмішку та сяючі очі хлопчика. У Києві хлопчика зустрічають небайдужі з плакатами та кульками. Вся Україна, да, спільними зусиллями зробила те, що йому зробили операцію, змогли насобирати такі стільки грошей. І вся Україна допомагає і дивиться за ними, буде далі наблюдати, щоб у нього все було гаразд. Ми дуже раді, що це змогли. А от волонтери у Вінниці почали здійснювати мрію хлопчика. Він хоче стати пожежником. Чого ти хочеш стати пожежником сам? Просто спасати людей і рятувати. По приїзді у Вінницю Дениса зустрічає справжня пожежна машина. Радості хлопчика немає меж. Батько не втомлюється дякувати усім, хто врятував життя його сина. Я дуже хочу всім подякувати, тому що ви не люди, ви так всі не скинулися, хто скільки міг. Ми не попали в Турцію, ми не прийшли в ці прослідування, я не знаю, що нас чекало далі. Звичайно, я знаю, що нас чекало. Так, завдяки всім, дитина залишилася жива. Ви дивились «Гроші» – програму, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників. Побачимось вже наступного понеділка.